30 травня 1431 року в Руані на вогнищі спалено 19-річну французьку національну героїню Жанну д'Арк. Згідно з її власним твердженням, з 12-річного віку Жанна стала чути голоси святих, які передавали їй повідомлення від Бога. Коли Жанні виповнилося 17, вона отримала повідомлення-наказ, що повинна врятувати Орлеан від англійських загарбників. Дофін, майбутній король Карл VII, надав Жанні загін з кілька сот осіб, і невдовзі Орлеан було звільнено. У 1430 році Жанна була схоплена бургунцями, союзниками англійців, продана останнім і спалена на вогнищі за єресь, відьомство і носіння чоловічого одягу. У 1920 році Римо-католицька церква оголосила Жанну д'Арк святою. 1871 рік відбулося падіння Паризької комуни. У 1911-му вперше відбулася знаменита автогонка 500 миль Індіанополіса. Переможцем став Рей Херон. 1913-го у Лондоні між Балканською коаліцією і Османською імперією підписано мирний договір, що завершував Першу Балканську війну. 1921-го засновано Донецький політехнічний інститут. У 1923-му у Празі засновано Українське історико-філологічне товариство на чолі з Дмитром Антоновичем. 1992 року у Києві створена рок-група «Грін Грей». 1999-го у Мінську під час свята пива на станції метро «Немига» в тисняві, яка виникла, коли пішов дощ, загинуло 53 особи. 30 травня народилися. У 1220-му Олександр Невський, князь Новгородський. У 1887-му Олександр Архипенко, український скульптор та художник, один із основоположників кубізму в скульптурі. 1909-го Бенні Гудмен, американський джазмен, кларнетист, прозваний королем свінгу. У 1934-му Олексій Леонов, льотчик-космонавт, першим у світі вийшов у відкритий космос. У 1937-му народився Олександр Дем'яненко, кіноактор, відомий ролями у фільмах «Кавказька полонянка», «Операція И», «Кар'єра Дмитра Горіна», «Іван Васильович міняє професію». 1957-го народилася Оксана Білозір, українська співачка. 1966-го Томас Хеслер, німецький футболіст, півзахисник, гравець збірної Німеччини, чемпіон світу 1990 року, чемпіон Європи 1996-го, срібний призер чемпіонату Європи 1992 року.